це буде щось нове для, для України і для світу. Моршинська народжується в Карпатах. І ми хотіли зробити такий проєкт, який покаже людям красу Карпат. На цьому проєкті практично все, що є, це все експеримент, великий експеримент. Вода – це взагалі така найбільш чиста і водночас складна субстанція на планеті Земля. Мені здається, що це дуже природньо, що саме через воду ми засоби музики намагаємося передати думки, почуття і якийсь меседж. Музика природи має звучати у серцях і у великих містах. Тому я думаю, що це дуже важливий і глибокий проєкт. And it's something very special because we are using water as an own talent somehow. So how is your day? Було дуже цікаво, як ця вода зазвучить, за допомогою чого. І виявилося, що за допомогою фантастичних інструментів, які дають можливість воді проявити свою музичну сутність. Ми зібрали кілька музикальних інструментів, які впоследствии грають самі по собі, а імпульс і толчок дає природа. Нас це дуже вразило і здивувало. Було дуже багато питань. Що це за інструменти? Чи зможуть вони звучати з водою? Яким буде цей звук? Чи можна буде з цього звуку створити музику? І чи буде ця музика природною? Основною задачею було зробити інструменти, які нам не прийдеться контролювати вручную. Все должно быть сделано по-честному, без магии синематографа. За 2 месяца мы придумали и построили с нуля абсолютно новые музыкальные инструменты, которых до нас никто не делал. Один из них — это колесо большого размера, на котором натянуты струны. По звучанию это ближе всего к цимбалам или бандуре. Мы натягивали струны именно от цимбал и тем самым получали похожий тембр. Второй инструмент, он на слух больше напоминает африканский народный инструмент калимба, барабан, у которого есть железные язычки, и каждый язычок отвечает своей ноте. Вращаясь по кругу, мы получаем некий такой цикл музыкальный. И, собственно, это и стало основой нашей музыкальной композиции. Мы створили водобій. Він використовує силу водоспаду. Чаймси, вони обертаються від тихої течії. Дзвіночки, що звучать за допомогою падіння води з невеликих порогів. Та піали, ковзають поверхнею тихої заводі. Обираючи локації, ми керувалися декількома критеріями. З одного боку, це місця, які показують красу і чистоту Карпат. З іншого боку, було безліч технічних моментів, які потрібно було врахувати. Швидкість течії, рівень шуму, щоб можна було зняти звук. Наскільки місце відповідає ідеї і конструкції інструменту. Горні ріки дуже громкі, особливо водопади, тому ми боремося за каждый децибел, который бы позволил нашему инструменту звучать громче. Тут все сделано было впервые. Как оно заработает, какой выйдет звук. И когда это колесо закрутилось, там мы услышали, что действительно музыка получается. Это было потрясающе. Такой человек повторить не может, потому что, по большому счету, абсолютно свободное взаимодействие с инструментом. Мне кажется, для меня вот это был такой один из самых магических моментов, потому что тут вот действительно вода раскрыла себя вот как исполнитель, то, чего человек не может.
Важливою складовою проекту є те, що частину коштів від продажу лімітованої серії «Голос води» ми спрямовуємо до Фонду захисту дикої природи на програми з відновлення екосистеми Карпат.